Отже, ситуацію на лінії фронту станом на вчора традиційно прорезюмувала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Отже, на сході нашої країни сили оборони продовжують тиснути ворога. На південному фланзі Бахмута є просування, а от на півночі тривають бої, проте без зміни положення. На чотирьох напрямках – Куп'янському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському – ми в обороні. Щодо півдня. Там наші сили наступають на Бердянському та Мелітопольському напрямках. Триває процес закріплення на досягнутих рубежах. Наші проводять аеророзвідку місцевості, займаються розмінуванням місцевості та наносять вогневе ураження артилерією по виявленим цілям противника. Триває і контрбатарейна боротьба. Дискусії щодо теми контрнаступу продовжуються. Акцент часто роблять на тому, що він не такий швидкий, як хотілося. Британський професор Мак Галеотті зазначив, що заколот вагнерівців не допоміг здійснити драматичного прориву силам оборони України. На його думку, причина, зокрема, в тому, що Україна зосереджена не на захопленні, тобто звільненні території, а на виснаженні можливостей Росії. А також свою роль зіграла несподівана завзятість окупантів. Але тут, уточнюю, президент Зеленський нещодавно сказав, що якщо буде швидше, але буде багато, набагато більше втрат серед українських воїнів, він обере варіант там, де процес звільнення територій займатиме більше часу, при цьому зберігаючи життя якомога більшої кількості наших захисників. А от на головному вагнерівському ресурсі «Грей Зон» вважають контрнаступ чи то наступ Сил оборони України успішним. Такими заявами, певно, продовжують свій бунт проти Кремля. Там наводять певні цифри. Зокрема, зазначають, що наразі Україна повернула майже 50% території, що захопили окупанти від початку повномасштабного вторгнення. Нині, на думку авторів, цього допису теж успіхи в українській армії немалі. Акцентують увагу на Бахмутському напрямку, де вже звільнено понад 40 квадратних кілометрів. Та на півдні, де деокуповано 9 населених пунктів, а також створені українські плацдарми на лівобережжі Херсонщини. Тому підсумовують, наступ Сил оборони України досить таки успішний. Тим часом бійці 59-ї бригади показали, як відвойовують ще одну позицію в окупантів. Де саме це відбулося, не вказують, але повідомляють про це в контексті контрнаступу. Попередні повідомлення про роботу цієї бригади були з Авдіївського напрямку. Також подивимося, як під український прапор перейшло ще кілька сот метрів нашої землі. На Мелітопольському напрямку наші захисники продовжують працювати. Витісняють окупантів не лише з їхніх окопів, а навіть з їхніх складів БК. Так, нещодавно в звільнених 5 хатках наші хлопці захопили ворожі склади з боєкомплектами та зброєю. Її там було чимало, що підтверджує, власне, снарядовий голод в рашистів, точніше, що його немає, а як часто стверджують, що нібито є. Коли була проведена ця операція, не вказується. Давайте подивимося. Тип, ти подивись, які тут шмілів. Я. Во, у нас вони в дефіциті, типи. Там вони. Мін, ой. На ГЕС, уліт, бля. Ти на три двигай. Да? А, пустий. Типи, ви бачили, скільки тут на***й гресі? Я просто...
На беху патрони. Це штука золотий склад, ні? Ну. Ну, нас не фіксувати на всьому. Я приїжджаю. Так, я тут не... Ну, що? Диви, бика на беху, так то, все, на всю. СВГ, вони чисто вёсли, да, я бачу? Да. Не, мужики, беріть этот, СВД-шку ещё. А тим часом на тимчасово окупованому Запоріжжі окупанти почали мінувати критичну інфраструктуру. Про це повідомив мер Мелітополя Іван Федоров в етері телемарафону. Ми знаємо і володіємо інформацією, що ворог почав мінувати в цілому критичну інфраструктуру тимчасово окупованої Запорізької області. Так, на прикладі Мелітополя ми розуміємо, що і водогон, який живить питною водою Мелітополь, заміновано, та електричні мережі. Що стосується Запорізької атомної електростанції, яка розташована в Енергодарі, то ворог постійно буде шантажувати весь цивілізований світ доти, доки наші героїчні військові не звільнять і Енергодар, і весь тимчасово окупований Південь. Вугледарський напрям нині в обороні. Проте в мережі з'явилося дуже інтригуюче відео з підписом, що це штурм ворожих позицій саме на цьому напрямку. І це може бути, адже шеврони на військових з відео 72-ї бригади чорних запорожців. Матеріалом поділився Сергій Брачук. Точне місце і дата, коли це було зроблено, не зазначається, але бій там гарячий. Стой! Однією з бригад, яка витісняє противника на Бахмутському напрямку, є третя штурмова. Бійці роти «Вовчазграя» 2-го штурмового бату показали, як штурмують ворожі позиції. Чимало окупантів за 200-ли взяли одного в полон. На жаль, поранення отримали і наші бійці. Все це, власне, далі у матеріалі. Від групи є, по-моєму, вже один поранений. Що? Ні. Ти чи лечі, прийняв. Став, нехай головний групи зараз буде. Демос. Нога перебита повністю, треба мене витягувати. М-ку зупинили? Ні. Ти можеш туди лізти? Повзи. Тут ще є місце! Тут в окопі місце є! Братанчик! Хай витягнути звідси. Друг на зв'язку. Давай на коліно, кипиш, на коліно!
Мінус-мінус, я на КСП. Давай, може на одному останні, брат? Так, чекай на точки на КСП. Зараз береш керування, коротше, всіх 300 евакуація. Ти ви закріпилися. Ви скатилися до того бліндажа, де ви зачищали питання. Контроль, дальше, йди дальше. Інженер. Давай. Француз на сході, ну вони взяли одного полоненого. Я так розумію, це той самий. На окупованій Луганщині росіяни продовжують примусову паспортизацію. Знайшли тимчасовий вихід і у випадку, коли люди відмовляються від паспорта РФ. Так у Старобільську всім працівникам місцевої багатопрофільної лікарні, які не отримали російського документа, видали картки резидентів РФ на 3 місяці. Про це повідомляє Генштаб. При цьому громадянам України погрожують, що у разі неотримання в цей термін російських документів їх депортують з тимчасово окупованої території з конфіскацією житла. Контузію на передовій отримав колишній політв'язень Кремля, український режисер і діючий військовий Олег Сенцов. Про це він повідомив у себе на сторінці у Фейсбук. Сталося це 8 липня. Він записав відео, лежачи одразу після завершення бою, за важливий для контрнаступу рубіж. За його словами, ще 3 бійців отримали поранення. Ми щойно вийшли з бою, ті, хто залишився, виконали свою задачу, здалі дуже важкий, дуже важливий рубіж для того, щоб мог готуватися далі наш контрнаступ. Ті 3 бійців, які оставалися в строю на взводах, поранено, сколочне ранення, тому що були близькі бої, перекидали гранатами їх на 300-го. Один такий важковатий. Два інших, в принципі, теж, але життєвну загрозу. Щойно їх вивезли. Я лежу тут на евакі, чекаю, коли заберуть. Ну, в мене контузія, походу. Ну, не важка. Лежу сьогодні знову в строй. Навіщо я все це розказую? Щоб ви знали, що ми все одно переможемо всій війні, але щоб ви всі знали ту ціну, яку ми за неї тут платимо. Слава Україні! Ну що ж, такі були головні новини з фронту станом на цю мить. Ну а далі наш етер триває.